Дні Японії в Дніпрі примусили ворушитися чи не всі культурні заклади міста. У музеї українського живопису вчили японській мові, каліграфії та орігамі. В центральній міській бібліотеці провели курс лекцій – від японської поезії до роботів. А в кіноконцертному залі «Супутник» влаштували демонстрацію та майстер-клас бойових мистецтв. Сейчас были мастер-классы, когда мы давали попробовать всем желающим себя поударять, а кто очень хотел, мы их тоже били аккуратненько, да, все довольны. Могли одеть часть доспехов и попробовать, как оно быть немножко самураем. В кендо используется для того, чтобы был поединок, мечи бамбуковые, которые называются синай. Синай. Это 4 бамбуковых планки, которые объединены наконечником, рукояткой из замша. И есть веревочка, которая стягивает это все дело. Я пытаюсь показать людям, что это доступно для всех. Особливо потішили дніпрян затишні заходи в японському стилі. Чайна церемонія, майстер-клас виготовлення ікебани і концерт флейти шакухачі. Бойове мистецтво – це більше для такої групи молодої. Інтересно, ну теж мені це інтересно. Ну, а музика духовна взагалі мене покорила. Це дуже як хороший образовательний курс для чоловіка. Чим більше ми узнаємо мир вокруг, тим краще ми розуміємо себе. Стрічку «Захід сонця» на 3-й вулиці презентував надзвичайний та повноважний посол Японії в Україні Шигекі Сумі. Картина розповідає про економічний підйом Японії після її програшу у Другій світовій війні. Українці знають Японію як дуже розвинену країну. Однак ми йшли до цього дуже довго. І саме в цьому фільмі можна побачити маленький відрізок того великого шляху, який Японія пройшла, аби стати такою, якою є зараз. Це незвичайне кіно, яке, на мою думку, буде дуже цікаве українцям. Хочемо побачити, узнати для себе щось нове. Ну, во-первых, мы налажим отношения с послом, во-вторых, почему бы не изучать культуру Японии, потому что Япония, Германия – это считается самые высокодисциплинированные нации в мире. Если мы стремимся быть великими, почему бы не дружить с великими? То есть обмен опытом всегда – это прекрасно. Знаковий семінар відбувся в торгово-промисловій палаті. Там знайомили з принципами кайдзен. Ця японська філософія вчить досягати досконалості на своєму місці. Учасники днів Японії майже одностайні. Українцям варто повчитися в японців терпінню, дисциплінованості та чуйності один до одного. Анастасія Фесюра, Олександр Височин, Андрій Райський. Новини 9 каналу.